Цієї ночі Ізраїль завдав авіаударів по сектору Гази у відповідь на 4 ракети, які по країні випустили бойовики Хамас. За інформацією армії оборони Ізраїлю, метою було влучити по об'єкту, де терористичне угруповання виготовляє ракети. Детальніше про ситуацію розкажемо далі у сюжеті. Ізраїль завдав удару по сектору Гази в ніч із середи на четвер. Зі слів військовиків, метою були заводи радикального ісламістського угруповання Хамас, на яких виробляли озброєння. Про жертв інформації немає. Ця операція стала відповіддю на ракетний удар із сектору Гази по території Ізраїлю, що відбувся 1 лютого. Тоді було випущено 2 ракети. Їх збили ізраїльські сили ППО. Ні Хамас, ні інші угруповання не взяли на себе відповідальність за обстріл. Ситуація в регіоні загострилася в січні після 2 нападів палестинців на мирних громадян Ізраїлю. Під час одного з них бойовик почав стріляти по відвідувачах синагоги в Східному Єрусалимі. Загинуло 7 людей. Перед тим ізраїльські армійці провели рейд у таборі для біженців Джинін. Тоді під час перестрілки вони вбили 10 палестинських бойовиків. Ізраїль майже щодня проводить рейди на західному березі річки Йордан після серії торішніх кривавих нападів палестинців. Водночас держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Єрусалима закликав до деескалації конфлікту. Відновлення спокою – наше першочергове завдання. Але в більш довгостроковій перспективі ми маємо зробити більше, ніж просто зменшити напруженість. Блінкен також відвідав палестинського президента Махмуда Аббаса і запевнив його, що США, як і раніше, підтримують переговори на основі формули «дві держави для двох народів».